У Британії винайшли прилад, який полегшить життя людей з хворобою Паркінсона. Це рукавиці, які зменшують тремтіння рук, а отже допомагають недужим себе обслуговувати. Як працює винахід? Далі у сюжеті. Розробити прилад, який допоможе боротися з тремором рук, військовий лікар Фаї Онг вирішив, коли опікувався своєю 103-річною пацієнткою з хворобою Паркінсона. Здається, до людей з цією недугою немає нікому діла. Проте у всьому світі понад 200 мільйонів пацієнтів, які страждають від цієї хвороби. Свій винахід Онг назвав гіророкавицями. Прилад оснащений невеликим гіроскопом, який реагує на рух кінцівок. А спеціальний електронний чип считує цю інформацію і передає відповідний імпульс у штучний м'яз рукавички. Такий принцип роботи зменшує прояви тремору на 80% і дозволяє хворим контролювати свої рухи. Тестовим зразком приладу активно користується літня британка Сью Вайтхаус. 5 років тому лікарі встановили їй діагноз – хвороба Паркінсона. Жінка каже, не могла робити навіть звичні для себе справи. Мені важко звикнути до того, що я навіть не можу нафарбувати нігті. Доводиться просити доньку. Навіть одягти прикраси – справжнє випробування для мене. Гіророкавиці подарували жінці самостійність. Є дуже багато справ, які я не можу робити без сторонньої допомоги. Але цей винахід дозволяє мені повноцінно себе обслуговувати, навіть коли я сама вдома. Винахідник Онг сподівається, що цього року його прилад отримає схвалення від медичної спільноти ЄС та США і невдовзі вийде на комерційний ринок. Івана Іліна, Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер.